Дрогобицька міськрада просить уряд передати місцеву солеварню громаді. З таким проханням до Кабінету міністрів депутати звернулись під час сесії. У ратуші кажуть, солеварня перебуває в поганому стані і потребує відновлення. Тому хочуть підтримати підприємство, але не можуть, тому що воно перебуває у власності держави. За їхніми словами, передача може гарантувати збереження заводу та його подальший розвиток. Нагадаємо, Дрогобицька солеварня є найстарішим постійно діючим підприємством Європи. Тут досі виварюють сіль за старою автентичною технологією. Торік Фонд держмайна України планував виставити солевиварювальний завод у Дрогобичі на продаж, але так і не зробив цього. До війни клієнтам заводу у Дрогобичі були ресторани Києва та Львова, а його продукція позиціонувалась як крафтова.